Доброго вечора, вітаю. В прямому ефірі, як завжди у цій порі, тема дня. Я Федір Бондар, сьогодні в нашій студії Олександр Сінкевич. Правильно, на даний момент його буде представити і підписати Миколаївський міський голова 2015-2017 роках. А про те, яке саме рішення виніс суд, до речі, докладніше розповість сам Олександр Федорович. Я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі і готові приймати телефонні дзвіночки за номером студії 47 74 72. Телефонуйте, якщо маєте запитання, побажання. Будь ласка, у нас вже трошки менше, ніж півгодини. Ну і основна тема, як ви вже здогадалися, це Миколаївська міська влада. Приводом безпосереднім стало рішення Центрального районного суду за минулу п'ятницю. А що у цьому рішенні, Олександр Федорович зараз основні тези нам нагадає. Будь ласка. Дякую, Федір, за запрошення. Добрий вечір всім телеглядачам. Добрий вечір, студія. Треба сказати, що суд задовольнив позов в повному обсязі. Щодо визнання рішення міської ради, яким було усунуто мене від виконання моїх обов'язків міського голови, протиправним. Тобто це рішення визнано протиправним і скасовано. Згідно нового діючого законодавства, тепер в міськради є не 10, а 30 днів для того, щоб скасувати це рішення, подати апеляцію на скасування цього рішення. Що стосується нашої позиції, на жаль, скасування цього рішення не повернуло мене на посаду, бо сьогодні юристи працюють щодо того, аби отримати всі роз'яснення, може додаткове рішення, може ще якісь нюанси для того, щоб зрозуміти, як бути далі. Бо насправді даний спір має ознаки трудового спору, а поновлення на роботі відбувається одразу після прийняття рішення, тобто негайно судом, коли суд приймає рішення. Тобто можна сказати, що суд мене заочно поновив на посаді, проте цього не прозвучало в рішенні, зараз над цим працюють юристи. Ну, саме тому ви поки що не зайшли до кабінету. Саме тому я не буду порушувати закон, всі процедури будуть витримані для того, щоб не було потім можливості оскаржити моє перебування на посаді, та найголовніше – це рішення, які будуть прийматися, коли я зможу повернутися до виконання своїх обов'язків. Я, до речі, хочу сказати, що ми запрошували до студії також на сьогоднішній ефір тих, хто тривалий час домагався відставки або зняття з посади Олександра Федоровича, і окремих депутатів, і просто представників Миколаївської міської влади. На жаль, ніхто так і не зміг сьогодні прийти, але постараємось бути все ж таки об'єктивними. Ви сказали, що будете чекати кінця цієї процедури, але ж після апеляційного суду Одеського, котрий невідомо скільки часу розглядатиме, може бути ще і касація, так? Це все можливо. Насправді сьогодні у міськради є можливість або подати апеляцію, або не подавати її. І таким чином, з поспливом 30 днів, я зможу займатися питаннями по поверненню на робоче місце. Що стосується у разі подання апеляції, звичайно, там буде засідання. Насправді, знову ж таки, нове законодавство, воно не буде давати можливості затягувати процес, бо все, що може розглядатися в апеляції, це те, що було надано на суді першої інстанції. І таким чином ми плануємо не затягувати процес. У нас взагалі не було завдання затягувати процес, як можна скоріше зайти в процес, вийти з рішенням, незалежно від того, яке воно буде, аби не паралізувати роботу міста. Сьогодні є деяка проблема. Проблема в тому, що депутати приймали колегіальне рішення по усуненню мене з посади міського голови. Проте колегіальної відповідальності за справи в місті так не вдалося їм взяти. Вони все це переклали на плечі тендітної жінки Тетяни Вікторівни Козакової. І всі, скажімо так, непопулярні або будь-які рішення, які потрібно приймати, вони перекладають на неї, а вона, звичайно, не брала на себе таку відповідальність. Тобто вона, я вже казав, не балотувалася у міські голови, вона займалася своїм округом, в неї це виходило нормально, дуже добре, навіть добре. І те, що сьогодні на неї намагаються перекладати, скажімо так,
якусь відповідальність за все, що відбувається в городі, не беручи відповідальність на себе, це не дуже є. Це навіть погано, скажімо так. Як ви вважаєте, воно впоралося чи ні? Я думаю, що в тих рамках за той час, який був в неї особисто для того, щоб розібратися і оперативно діяти, вона впоралась на, ну, скажімо, на максимум. Єдине, що... Давайте продовжимо трохи пізніше. У нас є дзвіночок, не будемо змушувати чекати глядача. Будь ласка, слухаємо. Здравствуйте. Я хотіла би уточнить, у нашего бывшего мэра, кроме как бывший мэр, я назвать его не могу, как ему не стыдно возвращаться в кресло, которое он занял как самое настоящее флешмоб. Поки що, давайте продовжимо про Тетяну Васильевну. Тетяну Вікторівну. Вікторівну. Тетяна Вікторівна, ну, вона, знаєте, вона не, до речі, треба згадати про те, що вона особисто не брала участь в голосуванні. Тобто вона заявила про конфлікт інтересів і самоусунулась від голосування по усуненню мене з посади. Тому я насправді її не заздрю, бо на її крихкі плечі насунулась така велика кількість проблем і обов'язків, що замість того, щоб, ну, скажімо, допомагати їй, там почалися якісь невідомі там розборки, дільош і так далі. Я думаю, що сьогодні у нас не буде часу на те, щоб там займатися розбірками, там чимось ще там, хто там. У нас сьогодні тут, чи ви маєте на увазі в місті? Я думаю, у разі мого повернення на посаду міського голови. Сьогодні містянам, я не, як то кажуть, не забуваю повторювати цей тезис, їм, нашим миколаївцям, їм все одно політичні там фарби, політичні емоції там від партії і так далі, їм хочеться бачити, що місто стає кращим. Сьогодні цього не відбувається, більш того, ці перипетії, постійні політичні чвари, вони заганяють місто назад. Тобто ми зробили якісь кроки вперед, зараз ці кроки назад. Зараз ми бачимо погане, дуже погане виконання по будівництву, по капітальному будівництву. І все це є закономірністю того, що йде перекидка відповідальності з одних ланок влади на інші. Я так розумію, що ви безпосередньо із собою не пов'язуєте те, що щось, можливо, змінилося на гірше. Ви говорите про системні якісь негаразди у виконавчій владі так, міста. Будь-що, що відбувається в місті, проходить через процес прийняття рішення. Насправді, будь-які відчуження нашого громадського майна, до якого відноситься земля, комунальне майно у вигляді там об'єктів, гроші громади, тобто бюджет, це все може бути розподілено і відчужене, тобто куплене, закуплене, продане, лише за голосуванням міської ради. Тобто лише міська рада, колективний орган, кількістю голосів 27, тобто половина, плюс один, може прийняти рішення щодо цього. Тому щодо розподілу бюджету, щодо його ефективного використання, щодо стратегічних і оперативних проблем в місті, все це повинна робити міськрада разом з виконавчою владою і казати, що хтось в цьому винний, в тому, що це не працює, чи там міськрада, чи виконавча влада, не можна. Хоча, думаю, іноді, знову ж таки, амбіції політичні, особисті, вони стають на заваді інтересам, в першу чергу, містян, міста, городян, які обирали цю міську раду і цього міського голову. Ну, теза про колективну відповідальність, вона, мабуть, відноситься і до того, за що, власне, вас і усунули, так, офіційно. Основні тези, пам'ятаєте, за що саме вас насправді усунули? І... Ну, там... Ви тоді вже здогадувались, що... зможете відкрутити назад чи ні? Ні, тоді я не здогадувався. Більш того, тоді я був, ну, вперше в житті в мене така процедура відбулася. Більш того, не багатьом щастить, я б сказав. Ну, навряд чи це щастя, це треба ще пережити. Проте я скажу, що я думав, що не вистачить голосів для того, щоб вирішити, бо для мене не було округів. Я не вибирався по якимось окремим округам, я обирався у всьому місті. Для мене не було депутатів окремих політичних партій, бо я намагався працювати з депутатами і додавати їм ресурс. Однаково, коли я чую, що там Сінкевич роздав депутатам гроші на округи і тепер їх будуть пообирати, ну, це невірне тлумачення. Я не роздавав
гроші депутатам на округи. Ми робили роботу на округах, які знаходяться в місті Миколаєві. І те, що було там зроблено за ті два роки, я вважаю, це не зірки з неба, проте це робота, яка повинна була робитися дуже довго і системно. І за два роки змінити життя в місті, в якому, яке занепадало за останні 25 років, коли почали закриватися всі наші заводи, економіка почала міста працювати в мінус, то за ці два роки ми змогли зробити, завдяки в тому числі і децентралізації, дуже багато. Ну, вам закидали і продовжують закидати, що якихось системних змін все ж таки не відбулося. Системні зміни неможливо зробити за один... напрямки, скажімо так, невизначені, не почати роботу по багатьох напрямках. По-перше, нам потрібно для того, щоб визначати, як буде розвиватися місто, нам його сьогодні потрібно утримати. Утримати, аби воно не купалося, ви бачите, оці постійні пориви, прориви, всі ці труби, всі ці комунікації, вони вже застарілі і вже їх строк служби вже давно закінчився. Вони і 25 років тому були застарілі. Так, саме так. А сьогодні вони всі провалюються. Ми бачимо, що ті там каналізаційні колектори, які були зроблені там, ну, з бетонні, вони провалюються, там падають машини туди. Сьогодні ми працюємо з Європейським інвестиційним банком по відновленню цих каналізаційних труб, по очистці води. Це глобальні проекти, це системні проекти, вони впливають на життя і здоров'я миколаївців. Тобто вони впливають на очистку води і водовідведення, ну, тобто каналізації. Ці проекти не працювали 6 років, і на 7-й рік, коли вони почали закінчуватися, ми взялися за це, і ці проекти поїхали, пішли, і зараз нещодавна місія була Європейського інвестиційного банку, яка оцінила цю роботу дуже позитивно. Що стосується транспортного напрямку, я думаю, що це теж дуже велика системна зміна, але ми її почали ще в минулому році. На жаль, не впевнений, чи ми зараз встигнемо її зробити. Що ви маєте на увазі транспортний? Комунальний транспорт? Да, насправді я маю на увазі комунальний транспорт. Ще минулого року я пропонував займатися питанням транспортної стратегії. Гроші не були виділені. Мене зняли, вже виділили гроші на цю транспортну стратегію. Насправді, ще минулого року ми могли порахувати пасажиропотік і оптимізувати маршрути, і мали б ми сьогодні можливість якось розмовляти принципово і мати аргументи для того, щоб спілкуватися з перевізниками, ну, маршрутниками щодо формування ціни. Сьогодні ми цієї інформації не маємо, і сьогодні, насправді, загроза підвищення ціни на проїзд, вона вже існує і вона вже реальна. І тут не справа в тому, що поганий Сінкевич чи Козакова, чи депутати міськради. Потрібно просто мати прозорі умови, які будуть висіти на сайті міськради, розрахунок, завдяки якому розраховується цей проїзд. Насправді, якщо ковбаса коштує там у вас 50 гривень в магазині, ви не можете прийти і сказати, давай мені за 20. В неї є своя. Якщо там виписані всі інгредієнти, так, з яких вона виробляється. А у нас невідомо, скільки пасажирів проходить через маршрутку. Тому складно розрахувати. Саме тому була пропозиція в минулому році, не встигаючи зробити всю транспортну стратегію, ми могли зробити, порахувати пасажиропотік, зробити оптимізацію транспортних маршрутів, а потім ця інформація лягла б в транспортну модель. Ну, модель, яку розробляє зараз компанія всесвітня. Ну, от оці всі питання, вони насправді є системними. Теж питання, яке стосується переводу облтеплоенерго до міської форми власності. Сьогодні в нас в місті був присутній Світовий банк, який також позитивно оцінив роботу облтеплоенерго в напрямку роботи з цим кредитом. До речі, людина, яка почала цю роботу, це мною призначений керівник, який працює зараз і впроваджує цю систему. Насправді, зараз, сьогодні в нас є і серйозні проблеми, які стосуються наших особистих грошей. Це стосується і нові тролейбусні лінії, які я запланував ще минулому році, які ми разом запланували з міськрадою, з депутатами, але вони трошки відсрочились, ці проекти. Це і кільцева лінія тролейбусна на Намиві, це і лінія тролейбусна, яка є від кільця на автовокзалі до кільця на Жукова, це і проект «Дюкер», який буде дасть можливість отримати воду від в мікрорайоні Варварівка та в Великій Карнисі. Це насправді такі
глобальні проєкти, які місту, вибачте, 200 років, там 230 буде наступному році, елементарних цивілізаційних благ у цих людей, елементарна можливість споживати нормальну воду, в них цих можливостей немає. Ці люди живуть в 21-му сторіччі так, як в всьому світі жили в 18-му, або зараз в Африці живуть. І то не на всій території. Тобто це начебто і не проєкти, які, скажімо, жителям Соляних чи мікрорайона Північний невідомі, бо в них є вода. Проте це частина міста, яка може розвиватися, але вона це одна з причин, з яких вона не розвивається. Велика кількість системних проєктів, їх важко показати на виборах і перерізати стрічку. Проте вони такі, що залишаться в історії міста і дадуть можливість поштовх розвиватися цьому місту. Це насправді стосується і наших мостів, і наших інженерних споруд і так далі. Тобто це питання, яким неможливо пропіаритись, але це питання, без яких місто скоро може просто паралізувати. Ми ще поговоримо про і останні півроку, і про причини рішення депутатського і, можливо, судового. А зараз я пропоную ще раз нагадати, власне, про перебіг судового засідання і коротенько про рішення. Сюжет наших колег з бюро новин, будь ласка. Перед початком засідання біля будівлі Центрального районного суду зібрались прихильники відстороненого мера. Кілька плакатів, слова підтримки від миколаївців, які голосували за Олександра Сінкевича в 2015 році. Ми очікуємо на позитивне рішення, саме за це і боролися в суді, і сподіваємося, що сьогодні воно прозвучить. В судовому залі сиділи і стояли, вільного місця не було. Нагадаємо, що суддя Наталія Черенкова, після того, як протягом одного засідання дослідила всі докази і заслухала всіх свідків у справі, після цього аналізувала і готувала рішення протягом 2 тижнів. Дослідила всі документи, від рішень депутатських комісій до відеопроцесу голосування за відсторонення Олександра Сінкевича з посади голови. На її думку, знайшла порушення законодавства під час підготовки проекту цього рішення та безпосередньо голосування, тому підтримала позов. Суд вирішив позов задовольнити, визнати протиправним та скасувати рішення 27-го позачергової сесії Миколаївської міської ради 7-го скликання від 5 жовтня 2017 року про дострокове припинення повноважень міського голови з дня його ухвалення в повній частині. Тож, згідно з рішенням суду, Сінкевич – чинний міський голова. У протилежної сторони є 30 днів, аби це оскаржити. Реакція присутніх у залі була голосливою. Аплодисменти судді і вигуки про перемогу. Олександр Сінкевич зазначив, що таким результатом задоволений. Ми стояли з адвокатами і слухали рішення суду. І хотіли сказати, що воно так прописано, що я навіть не знаю, що там в апеляції можна буде подавати. Я хотів би сказати, що професійність судді Черенкової – вона заслуговує на те, щоб її працювати, мабуть, у Верховному суді. Його адвокат на запитання, чи повернеться до свого кабінету Олександр Сінкевич вже завтра, відповів наступне. Нам ще навіть не дали рішення. Рішення поки тільки було у судді в папці. От я зайшов також в кабінет, рішення нам пообіцяли дати до кінця дня. От, якщо там написано «немедленне виконання», от, то да, якщо не написано, то ні. Я думаю, що городський совет може справити сам ту ошибку. От, і допустити рішення, согласитися з ним. Представники відповідача, коментуючи рішення Наталії Черенкової, не погодились з її аргументами. Зазначили, що процедура імпічменту була законодавчо обґрунтована. Щодо апеляції, то це вирішуватиме не юридичний відділ. Ми не згодні абсолютно, тому що ми вважаємо, що рішення відповідає регламенту і закону України, тому всі її аргументи трохи странні. У нас 30 днів, але я думаю, в течение цих 30 днів у нас буде рішення, подаємо ми апеляцію чи ні, щоб повністю Миколаївський міський совет прийняв рішення і проголосував за те, що потрібно подавати апеляцію чи ні. Якщо на апеляцію депутатський корпус таки подасть, то розглядатиме це вона в Одеському апеляційному суді. Ви дивитесь тему дня, і начебто вже технічні наші можливості дозволяють нам прийняти дзвіночок. Будь ласка, слухаємо вас. Александр Федорович, меня зовут Света, фамилия моя Лунева, от многих николаевцев. Я поздравляю вас с вашей победой. Пусть она еще совсем небольшая, но я думаю, что победа будет большая. От всей души я желаю вам новых успехов нам
И вам, вернее, и нам, николаевцам, на вас надеемся, вас уважаем и, можно сказать, людям. Вперед! Дякую. Всего хорошего! Дякуємо, дякуємо. Большое спасибо вам. Спасибо огромное. Вам спасибо большое. На самом деле, знаете, работа городского головы, она очень сложная и... Это большая ответственность, но в первую очередь ответственность не перед там, своей репутацией там, или там, своими обязательствами какими-то, как городского головы на посаде на этой, а в первую очередь перед горожанами, которые дали мне это доверие в 2015 году. Для меня это самая главная оценка, она должна быть на следующих выборах. Я считаю, что оценку действиям городского головы должны дать в 2020 году на выборах горожане, николаевцы, которые смогут в полной мере оценить те задумки, которые мы запланировали, что было сделано за это время и что будет сделано до 2020 года. Поэтому вы в меня вселяете, как это назвать, силу, и я становлюсь сильнее для того, чтобы все это сделать для нашего города. Я не буду поспішати з привітанням, давайте витримаємо процедуру, як ви самі запропонували. Так? В будь-якому разі, коли було таке рішення на сесії, нехай ви відчували абсолютно його несправедливість чи часткову несправедливість. Тим не менш, чи задумувались ви над тим, що ви робили правильно, що ні? Чи пошкодували ви про якісь кроки, якщо тут багато пунктів, давайте пробіжемося по них. В принципі, чи у вас була тільки образа, чи ви намагались проаналізувати ситуацію, зроблене або не зроблене? Розумієте, справа в тому, що коли до цього, перед тим, як винести це рішення в сесійну залу, мене, як міського голову, заслуховували депутати з докладом, з доповіддю про звіт про міського голови за минулий рік. Цей звіт я прийшов, будучи хворим, читав його 4 години, всю цю інформацію там, якщо було зроблено. Ну, ви ж не сподівались, на жаль. Ні, в якому разі. Я прийшов зробити цю роботу. Насправді, до цього, навесні і влітку, ми розділили місто на 20 частин, і я провів в рамках звіту, річного звіту міського голови, ми провели 20 зустрічей з громадянами по 2 години, де я годину розповідав, як це все працює, як працює бюджет, як він наповнюється, як витрачається, як вирішуються проблеми, як не вирішуються проблеми, які і так далі. Потім годину спілкувався з людьми, відповідав на їх запитання. Я обіцяв їм, що це акція не просто якась передвиборча чи піар-акція. Це звіт міського голови. Я перший міський голова, який зустрічаюсь з громадянами відкрито, доступно і спілкуюсь з ними не лише напередодні виборів, а кожного року. Я пообіцяв їм, що я зроблю це і наступного року, тобто цього 18-го року. Я зроблю це незалежно від того, чи я мене поновлять на посаді, чи ні. Я обов'язково це зроблю, бо мені є за що за ті 9 місяців, які працював я в 17-му році, мені є про що прозвітувати. Тому я не боявся звіту перед депутатами, я прийшов і прозвітував. І коли депутати проголосували мені недовіру, базуючись на моєму звіті, то мені було дуже соромно за тих депутатів, які працювали у владі. Бо насправді у нас є депутати, які є працівниками комунальних підприємств, директорами, хоча вони знаходяться там в опозиції чи в владі, але вони є працівниками влади. Розумієте? І тому, коли міському голові ці люди кажуть, що він не правий, то вони, знаєте, як в старі часи, вони повинні були застрелитися. Тобто вони, як мінімум, повинні наступного дня були прийти і звільнитися, сказати, ну, якщо міському голові, то ми разом з ним, його команда, йдемо. Ці люди сьогодні працюють. Ну, то таке. Насправді, я думаю, ну, мені було, може, трошки, як сказати, гірко, якось було, бо я працював на благо громади, а отак депутати мене усунули, хоча відповідальність за все, що відбувається в місті, вона є колективною і на депутатському корпусі, і на виконавчій владі. Ну, крім того, як ви сказали, це вперше у вас таке було. Вперше. Зрозуміло, що я багато чого думав, я багато чого аналізував. Сьогодні я можу сказати, в мене немає бажання там ані мститися, там, ані займатися там, якимись розбірками. Може, я трошки неправильно поставив запитання. Я мав на увазі, ви, аналізуючи свою діяльність на посаді за 15-17, ну, скільки там було, майже 2 роки,
Ви якісь свої помилки помітили? Усвідомили? Ну, да. Я думаю, що так. Я думаю, що так. Думаю, що в деяких питаннях мені було, потрібно було бути більш принциповим. В якихось питаннях мені потрібно було десь дослухатися до депутатського корпусу, менш бути, ну, скажімо так, гоноровим. З іншого боку, в питаннях, які стосувалися інтересів громади, я буду принциповим, буду гоноровим, якщо це я буду вважати це питання важливим. Бо, до речі, одне з питань, яке лягло в імпічмент, ну, в це зняття з посад, було питання, де я заветував рішення про приватизацію майна за копійки. Да? І коли я заветував це рішення, на другий раз це питання не зайшло в суд, визнав мою протиправну бездіяльність, що я не винес в другому разі на подолання вето. Хоча потім з деяким часом я намагався винести це, але це питання не проголосували і, ну, не дійшло до порядку денного. Тому, звичайно, були помилки. Я, по-перше, я всього лише людина. Я маю право помилятися, проте всі, я не бачив системних помилок, які впливали негативно на життя міста. Іноді, насправді, місто – це територія, на якій живуть люди, в яких є різні інтереси. Якщо одні кажуть, треба робити так, а інші кажуть, треба робити так, тут насправді не може один єдиний міський голова вирішувати на все, це є міська рада. І коли депутати-представники цієї громади не можуть вирішити, а бажають все це перекинути на міського голову, ну де відповідальність? Тоді нащо нам така міська рада, яка не хоче брати на себе відповідальність? Бо головне – це приймати рішення, нести за них відповідальність. Потрібно працювати в цьому напрямку. У нас залишається близько 3 хвилин, можливо, в такому більш блицевому режимі. Одним із закидів основних на вашу адресу і від тих, хто домагався, ну, наприклад, від обласного керівника, і від ваших прихильників, котрі, можливо, якоюсь мірою розчарувалися в ваших діях, було те, що ви дуже активно співпрацювали із опозиційним блоком. Чи стосується цього питання, те, що ви сказали, можливо, десь бути принциповішим чи не бути? Ну, я, по-перше, хотів би сказати про те, що насправді опозиційний блок – це справді опозиційна сила, яка позиціонувала себе як опозиційна сила у Верховній Раді до діючої влади. На цьому, в принципі, вона пройшла такої великої кількості в Миколаївській міській раді. Хочу сказати, що це не абсолютне зло, тобто це люди, яких обрали інші люди. Миколаївці надали цим людям свою довіру. Тобто ці люди не просто пройшли там, заплативши гроші і пролізли в міськраду. Хочу сказати всім, сьогодні користуючись можливістю, що в нас є 54 депутати. Половина – це 27. Рішення приймається половиною плюс один. Так от, половина мінус один – це кількість депутатів опозиційного блоку в міській раді. Тобто їх 26 людей. І коли ми кажемо, що він там співпрацював, да будь-яке рішення, будь-яке – земля, архітектура, майно, бюджет – воно не проходить без голосування опозиційного блоку. Бо є депутати, які взагалі не з'являються в інших фракціях на засідання. Є, пам'ятаєте, депутати... на початку вдавалося, вистачало, ну, половина того... і ще один без… Да. Після того, як Ісаков і його група там відділилися і сказали, бабайга проти, ми будемо вирішувати самі, як голосувати, то з'явилося, що ця крихка перевага в один голос, вона зникла. Тоді опозиційний блок, а вони дуже монолітна фракція, тобто вони голосують або всі за, або всі проти, або всі утримуються, тобто всі однаково голосують. І зрозуміло, що для того, щоб справи в місті йшли, потрібно було працювати і впливати, ну, і слухати і депутатів опозиційного блоку. З іншого боку, хто ці депутати, 26 людей? Це якісь люди прилетіли, щоб щось зробити, зламати місто? Це такі ж самі обрані депутати, в яких є округи, на яких живуть миколаївці, які голосували за мене, як за міського голову. І я не можу сказати, на тих округах, де були там опозиційний блок, ми нічого робити не будемо. Ну це ж нонсенс, це ідіотизм.
Тобто для мене все це однакове. Тобто всі отримуємо всю інформацію. Зрозуміло, в даному відношенні не змінилося, ви ці тези вже повторювали. Буквально стисло за пів хвилинки, спробуйте відповісти. Якщо не буде апеляції, або після того, як ви всі ці кола судові пройдете, і будете знову сидіти у кріслі мера перед депутатом міської ради, перше, що ви їм скажете? Ну, крім привітання. Я звернуся до них. Я думаю, що я звернуся до них з проханням відкласти всі свої амбіції, образи, настрої, політичні якісь інтриги і попрацювати до кінця року. В нас дуже мало часу залишилось для того, щоб трошки випрямити ту ситуацію, яка зараз трапилась, яка зараз склалася сьогодні в міській раді. Тому я думаю, що потрібно працювати. А вже розбиратися там, хто правий, хто винуватий, будемо після 20-го року. Зараз потрібно робити, повертати довіру до Миколаєва. Бо ніякий інвестор, ніякі державні програми не зайдуть в місто, де немає виконавчої влади, де розбрат в міській раді, і де незрозумілі правила гри. Якщо ми хочемо, щоб місто наше скотилося і звідси поїхали всі, хто можливо, а залишилися лише ті, хто не може поїхати, то можемо так і жити. Якщо ми хочемо змінити наше місто, ми повинні працювати. Я вам дякую, Олександр Зінкевич. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось.